У Свято-Георгіївському чоловічому монастирі триває підготовка до Різдва Христового. Тут уже встановили ялинки і прикрашають храм, де, власне, відбуватимуться святкові літургії. Чекають тут і на діток. Для них підготували багато солодощів. Під час святкування Різдва у монастирі кожного дня читатимуть служби. До цього храму зазвичай приходять не тільки жителі Тячівщини, а й з Рахівського, Хуського районів. Бувають гості і зі столиці. Люди сходяться, приходять на наші літургії. Ось дорога важка, бачите, піднімалися дорога важка, але ж люди піднімаються, тягнуться до Слова Божого. Активно відвідує служби і молоде покоління, що не може не радувати, каже отець Варлам. Для дітей на Різдво готують особливий сюрприз. Після різдвяних літургій їх пригощатимуть цукерками. Від таких маленьких дітей вже приходять паламарити. Тихарі вже мають, все, вони приходять. Вони знають, що от і на Варвару ми їм даємо подарки, і дорослим, і малим, на Пасху, і дорослим, і малим. І тих яленьків одягалися, і будуть іграшки, будуть і конфети. У монастирі зізнаються, і вони, і миряни, із нетерпінням чекають Різдва, бо це для них найсвітліше свято з-поміж усіх. Господь прийшов і ходив по землі, взяв облік людський, чоловічок він почувствував ті болі, ті страдання, які він чувствував за свого життя. Відтак архімандрит Варлам привітав усіх закарпатців із прийдешнім святом, побажав віри у серцях і мирного неба.